НСД – це скорочена найбільший спільний дільник. Це число, найбільше натуральне число, на яке ділиться кожна з даних чисел. Щоб знайти найбільший спільний дільник, розкладемо кожне з цих чисел на прості множники, підкреслимо всі спільні прості множники в розкладах та знайдемо добуток тих спільних множників. Отже, ми розкладаємо на прості множники число 28. Так. Добре. Далі. Найбільший спільний дільник чисел 28 і 42 буде число 14. А як в житті можна застосувати знання найбільшого спільного дільника? Розв'яжемо задачу. Дивіться умови задачі. Отже, нам треба знайти таке число, щоб 84, 56 і 112 ділилося на нього націло. Тобто треба знайти найбільший спільний дільник. А для цього розкладемо на прості множники кожне з цих чисел. Підкреслимо однакові множники і знайдемо добуток цих однакових множників. Це буде число 28. У класі 28 учнів. Перевірте свої знання та дайте відповідь на наступне питання. Бажаю вам успіхів! З вами була я, Тетяна Захарівна. До зустрічі!